Член виконкому не підтримує збільшення тарифу в електротранспорті. В Миколаєві відкрилася виставка колажів братів Костенків. Доброго ранку, в ефірі новини на ЙОМ Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Клюсова. Тариф на перевезення пасажирів і багажу міським електротранспортом залишився незмінним – 3 гривні. Члени виконкому не підтримали збільшення вартості проїзду в трамваях та тролейбусах міста. До членів виконкому звернувся колектив «Електротрансу». Для підтримки в технічному стані і виплати зарплати необхідно фінансувати підприємство в достатній кількості. Буде це соцзахисту, або ми будемо ходити з простягнутою рукою і просити виплати. Зараз єдиний найпростіший доступний спосіб – підвищити зарплату, яку ви повинні були підвищити ще з липня. Але не підвищили, тому що немає грошей. За півріччя ми отримали з департаменту соцзахисту 43 мільйони. На зарплати витратилось 46. При нинішньому тарифі одержуваної нами компенсації недостатньо навіть для виплати заробітної плати. Скільки ви отримали у липні від реалізації пільгів? Колона? Да. 2 480 000. 2 480 000 на 3 гривні, так? Тобто 826 000. 830 000 перевірили. Скільки вам необхідно на фонд заробітної плати на місяць? Зараз у нас 8,5 мільйонів. При повищенні це буде 9500. 1,5 мільйона – це нам додати фонду заробітної плати. Я вынесу вопрос на голосование. Прошу вас поддержать данный вопрос. Прошу голосовать. Кто за? 5 раз. Кто против? Кто против? Кто утримался? 5 человек утримались. У нас не хватает голосов, вопрос не прошел. Питання про підвищення тарифу на розгляд виконкому виноситься вп'яте. Вартість проїзду від 11 червня 2018 року становить 3 гривні. Пропонується збільшення до 5. Картини класичних художників у сучасних колажах. У галереї Наталі Гречани відкрилась виставка братів Івана та Василя Костенків. Колаж картини Зінаїди Серебрякової «Портрет Ольги Рибакової» розглядає Анна Ганжул. Дівчина каже, її зацікавила нестандартність. Дуже гарна дівчинка, дуже цікаве поєднання, коли ми можемо побачити в оригіналі саме цю роботу і потім, як у творчому такому сенсі розкривається цей портрет. Це дійсно неймовірно, дуже цікаво. І для мене цей проєкт це дійсно є великою трансформацією, тому що я думаю, що жителі Миколаєва зможуть подивитись на шедеври, які знаходяться в нашому музеї імені Верещагіна, з іншого боку, і також кожен зможе побачити для себе щось нове, ну і, звісно, відкрити щось своє в кожній картині. Іван та Василь Костенки родом з Миколаєва. Зараз живуть та працюють у Києві. Роботи створюють під спільним псевдонімом «Брати». Ідея з'явилася у мами у животику, разом щось створимо. Як ми народились, то ми завжди разом і разом все робимо і створюємо. У нас не було ідеї працювати окремо. Це дуже просто, і ми знали, що брати ніхто не називається. Ми придумали ще в школі в 5 класі називатись брати. На виставці представлено 15 колажів. Вони створені на матеріалі класичних полотен, що зберігаються у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. Це вже шедеври. Робота йшла у нас дуже-дуже легко і приємно, і з великим насолодженням. Ну і водночас ми дуже побоювалися іспоганити ці шедеври. Що ми щось спортом, то такі шедеври, там, дай Бог, щось там доторкнути, щось зробити не так. І це було трошечки важкенько, але взагалі ми перебороли цей страх і зробили своє бачення старих робіт на новий лад. Виставка відбувається у рамках проєкту «Трансформація художнього музею у сучасний культурний хаб», який реалізує Агенція розвитку Миколаєва за підтримки Українського культурного фонду. Взагалі трансформація – це візуальний переклад
оригіналів, оригіналів картин, які зберігаються в українських музеях, зокрема в Миколаївському, тому що це був пілотний такий проєкт, і переклад його мовою на оригіналу для сучасної аудиторії, аби наблизити, можна сказати, застаріле класичне мистецтво до молоді. Тому ми робили наліпки у вигляді флеш-татуї, робили фотосесії з ними, наліпки на ноутбуки, там термокружки, все те, що використовуємо щодня або є там предметом якогось арт-фетишу, да, у сучасної молоді. І музеї вийшли за рамки своїх золотих рам, вийшли в маси. Це був один зі слоганів музею – мистецтво маси. Я думаю, ми в якоїсь мірі досягли цієї мети. Виставка триватиме до 31 серпня. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це всі новини випуску. Зустрінемось вже за півгодини, тож не примикайтесь, а я прийду слово у студію «Нового дня».